Ви, до речі, Олександр, власне, згадали дуже влучно ту історію, що генштаб зараз почав в своїх заявах, в своїх повідомленнях офіційних щодо ударів по чи то окупованих територіях, чи навіть можливо по території Російської Федерації, але переважно по окупованих територіях, коли це відбувається, то генштаб зазначає, уразили, наприклад, Стормщедоскальпіджі, уразили Атакамсами, уразили Джемелересом. Це все з'являється в офіційних повідомленнях. І погодьтеся, це я на це теж зверну увагу. Це дуже така ну нетрадиційна практика для того, щоб говорити, чим конкретно і задля чого е, уразили. Таке виглядає враження, складається що. Ну, це така інформаційна підготовка до того, що ми будемо застосовувати ракети Storm Shadow, Тому, типу, готуйтеся або якось випробувати прощупати ось цю реакцію росіян. Або, наприклад, сказати так. От в офіційному анонсі, що ми використали Storm Shadow і було вбито 150 окупантів, або як вихідними, і ви про цей епізод згадали три штаби. Ворожі було уражено, двох мотострілецьких бригад і одні однієї загальної військової армії. Що це типово як показати? Що от ми публічно говоримо, ми ці ракети використали від Британії? Ці ракети приїхали до нас, ми їх використали, і дивіться, Путін сидить і нічого не робить, ніякої там ядерної загрози, або що, або що або що немає. Ну, це такі наче як типу, пропагандистський ефект, чи чи правильно от у вас таке саме враження складається, чи ні? Я би ще додав до того, що була знищена одна із РЛС. Я хочу нагадати так. Фактично, була знищена нещодавно радіолокаційних станцій, було зазначено, що вона знищена ракетою Атакамс, і це була що... РЛС, Правильно? Так, да, так, небо. І, uh -huh. а, і там, що цікаво, що в цьому повідомленні зазначається, що таким чином відкривається дорога для а, ударів ракетами Storm Shadow застосування авіації і так далі. І це тобто... таки було в повідомленні генштабу таким окремим абзацом. Так, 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 так. Тобто, це ну це доволі таки серйозна річ, яка ну насправді відкрито говорить про те, що ми готуємося в подальшому застосовувати. Як мені здається, це все неспроста. Тобто, все ж таки, ну, скажімо так, це має свої наслідки, і це крім того, що це ну, звичайно, це інформаційно такий. Психологічний ефект, воно безумовно, все тут присутнє. Але разом з тим, як мені видається, це так само і демонстрація намірів, що буде відбуватися. Тобто, можливо, все ж таки, ось ця підготовка до того, що принаймні я скажу так. а Принаймні, військовий компонент в тому, що ми маємо бути готові. А що якщо під час Рамштайну захід дасть право це робити? А що якщо це відбудеться незабаром? Ми маємо просто вжити заходи для того, щоб бути до цього максимально готовими. Ось про що, власне кажучи, йдеться, і я думаю, що наші військові. І наше командування так і говорить про те, що так. От дивіться, ми готуємося до того, щоб потенційно ці ракети і це озброєння застосувати. Ось мені видається, що приблизно, приблизно ось так для цього ці повідомлення робляться. Тобто продемонструвати готовність, ми готові. Ми фактично, станом на зараз, ну, скажімо, вживаємо всіх заходів. І якщо як тільки це право буде надано, ми все готові будемо застосувати, і це все може полетіти в тому числі по території Росії. Мені здається, що ось так. До речі, ви згадали на початку. Чи я вас неправильно зрозумів? Чи я хотів би цей момент прояснити, що от мовляв, поки ми не або це для нас не є пріоритетною ціллю, Керченський міст або ми, ну, направду об'єктивно, не можемо по ньому задати ударів, тому що на от з того, що й мені доводиться аналізувати, читаю, бачу, дивлюся. Мені здається, що зараз Керченський міст і загроза його знищення, як символу такого для Російської Федерації, він що не менше витягує на себе дуже багато засобів ППО противника, що дає в той самий час нам можливості Давати по більш таких ну очевидних стовідсоткових, скажімо так, цілий як той же Феодосійський е, е, нафтоперер... На, нафтоналивний термінал е, в порту. Ой, боже новоросійський, це вже я щось захотів, але нічого, і, і там буде Феодосійський нафтоналивний, е, ось цей термінал. Е, власне, до речі, супутникові знімки якого е, наслідків е, вже є зараз програмою схеми Радіо Свобода опубліковані. Так ось, повертаючись до е, самого цього факту, е, Керченський міст відтягує Засоби ППО. А ви, Олександр сказали, що ну, поки ми виходить, не можемо по ньому задати ударів, не можемо його знищити. Нам все рівно треба якусь інформаційну підкачку підтримувати. Чи це я вас неправильно зрозумів? Ну, мать навіть таким от ударами, як по Феодосії, чи це саме те, що ви мали на увазі? Ні, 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 нам це те, не, ж не треба по, показовувати? Ні, ні, це не інформаційна, це практичні наслідки. Тобто, удари по Феодосії, це крім інформаційного наповнення. Кожен удар безумовно має. Такі ефекти, в тому числі інформаційні. На в даному разі, коли ми говоримо про такі удари, це все ж таки і практична площина для того, щоб зірвати нормальне забезпечення нафтопродуктами сили окупанта, дислоковані в Криму, але так само які знаходяться на окупованих теренах півдня. Мається на увазі Запорізька область. Наприклад, якщо ми беремо і кажемо про те, чи ворог там може піти е, в наступ. Про що зазначають речники наші Збройних Сил з півдня. Ну, відповідно, треба позбавляти їх такої можливості. А є можливість у нас нанести удар і зруйнувати об'єкт? Це ж, в принципі, історія доволі таки позитивна, насправді, для нас. В перший раз нанесли удар, завдали. Ворог поніс певні втрати, відновився, накопичив, знову таки заповнив цей термінал, знову нанесли удар. Доволі таки непогано, і вони несуть збитки. І в тому числі це носить практичну площину інформаційно, так звичайно, тому що будь-який успішний удар це демонстрація спроможностей України, це демонстрація наших можливостей того, як ми можемо діяти. І будь-який удар такий це позитивно, звичайно, це в тому числі і підняття бойового духу, і це якщо ми беремо інформаційний компонент, але практична площина тут, звичайно, теж присутня.